Отримання в зарплат в конвертах – це дуже погано. Тому що, коли людина отримує зарплати в конвертах, це означає, що в неї крадуть пенсію, у неї крадуть її майбутнє і трудовий стаж. Саме тому, чому сьогодні людям платять зарплати в конвертах? Тому що високі податки і невигідно платити нормальні зарплати. Тому я пропоную підняти зарплату і звільнити мінімальні зарплати від сплати податків. Чи знаєте ви, що сьогодні більше 2 мільйонів українців, які отримують мінімальну зарплату, платять такий же податок із зарплати, як голова Нафтогазу Коболєв, який отримує 5 мільйонів гривень у місяць зарплати. Сьогодні податкова система побудована так, що найбідніші люди латають державний бюджет і роблять туди найбільші внески. Тому що внесок із зарплати до 50 тисяч платиться податок, все, що вище 50 тисяч, податок не платиться. І виходить, що мільйонер Коболєв, який отримує 5 мільйонів гривень зарплати в місяць, платить точно такий же податок, як тьотя Валя, продавщиця в якомусь магазині сільському, чи тьотя Маша, санітарка у Коростишевській, чи у якійсь іншій лікарні, Борзнянській районній лікарні. Тому це дуже несправедливо, коли за рахунок найбідніших людей латають дірки в бюджеті. І коли нам розказують, коли нам розказували у грудні місяці, коли приймався бюджет, ми наполягали на тому, щоб зарплата з 1 січня 2019 року мінімальна була 6 тисяч гривень, а мінімальна пенсія 3 тисячі гривень. Нам розказували, грошей нема, Міжнародний валютний фонд заперечує, нам не можна піднімати пенсії, нам не можна піднімати зарплати. Що ми бачимо сьогодні? 3 дні тому президент Порошенко, прем'єр Гройсман, голова пенсійного фонду виходять і кажуть, раптом у них знайшлись гроші. І вони 5 мільйонам пенсіонерів на 2 тисячі гривень одноразово дають доплату до пенсії. Так виявляється, гроші є тільки за місяць до виборів. Замість того, щоб дати їх із 1 січня, підняти людям зарплати, не одноразову подачку давати перед виборами, а підняти зарплати, підняти пенсії. Відповідно до законодавства, мінімальна пенсія 40% від мінімальної зарплати. І якби була врахована наша пропозиція, мінімальна зарплата була 6 тисяч гривень, це означає, що мінімальна пенсія з 1 січня була б 2,5 тисячі гривень. А сьогодні вона 1600. І 5 мільйонів українських пенсіонерів, які мають по 40, по 50 років стажу, отримують 1600 гривень пенсію. Їм підняли з 1 грудня, кому 2 гривні додали, кому 5 гривень додали, кому 7 гривень додали. І оця подачка, яку сьогодні дає Порошенко і його гоп-компанія за місяць перед виборами, по 2 тисячі гривень. Це дуже добре, що вони дають. Тому що мільярди вкрали, хай хоча б по пару тисяч людям дадуть. Але дуже важливо, щоб не просто була разова подачка перед виборами, а після виборів я зміню бюджет, підніму зарплати вчителям, лікарям, соціальним працівникам, працівникам культури, бібліотекарям, про яких ніхто не згадує, і перерахунок пенсії для пенсіонерів. Щоб виконував закон про чорнобильців, щоб виконував закон про дітей війни, щоб виконувалися закони, які прийняті в Україні. Почули. А то в нас перед виборами приймають закони, після виборів ніхто їх не виконує. Кажуть, нема грошей, красти менше треба, і будуть на все гроші.